Як тільки виповнилось 18, Дмитро пішов на фронт. Завжди приходив на допомогу, навіть коли йому було важко. Таким згадує свого загиблого племінника Дмитра Лавора його тітка Світлана. Мама Діми пішла, коли йому було всього 4 роки. І я взяла на себе таку відповідальність. Я попросила свою маму, бо мені не дали дозвіла на його опікунство, і моя мама стала його опікуном. Однак, каже, її мати, як єдина опікунка Дмитра, померла в березні 2022-го. А коли Дмитру виповнилось 18, в квітні 2022-го, він почав звертатись до центрів комплектування. В серпні того ж року, каже, він став військовослужбовцем, а влітку 2023-го потрапив на Донеччину. Коли їх перекинули під Авдіївку, його перевели до 47-ї бригади. Це бригада штурмовиків. 5 грудня я йому писала, він мені відповів, що тьо світа, я жив здоров, в мене все добре. А 6 грудня я прийшла до роботи, мені задзвонила моя донька Юлія і сказала, мам, Діми більше нема, був штурм і під штурмом з 5 на 6 грудня Діма погиб. Друг загиблого Андрій показує подвір'я, на якому колись разом займалися спортом. Поряд школа, в якій вчилися. Згадує про останню відпустку Дмитра. Діма як будто чувствовав, що це неладне, тому що цей відпуск був настільки красочний, яркий, і він зустрівся зі своєю дівчиною, яку дуже сильно любив довго. І у них в якійсь віці все вийшло. Іменно в цьому, в останньому відпуску, вони вперше поцілувалися навіть. И Дима, она уезжала в Польшу, и Дима даже упал немного в депрессию. Ему стало обидно, что со своей любимой девочкой он будет на расстоянии. Його тітка Світлана каже, побратими Дмитра передали, що його останнім бажанням була кремація. Відтак жінка зверталась до Покровської прокуратури за відповідним дозволом. Нам відмовили в кремації. Сказали, що якщо б були прямі родичі, то вони б написали заяву і... Ну, ніяких би припон не було, а так як він по документам дитина-сирота, то дозвіл на кремацію ми не можемо отримати. Можна тіла видавати кому попало. Видається він, як правило, родичам або особам, які мають його представляти або довіреність відповідно. Світлана каже, дружина її брата Вадима не вписала його батьком Дмитра, тому отримати дозвіл на кремацію сина без відповідних документів він також не може. Дали аналіз ДНК, все, щоб доказати, що я первичний його родственник, батько, щоб нам віддали тіло для кремування. Двоюрідна сестра загиблого військового Юлія каже, аби вирішити проблему, звертались до радниці начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Нелі Яровенко. Вона сказала, що опираються всі дві бумажки. Перше, що він був не женат, друге, що він дійсно сирота. Я обращалась в ЗАГС, і мені ці бумаги не дали. Я сказала, так, якщо я забирала свідоцтво про смерть, мені його дали, чому я не можу забрати ці документи? Мені сказали, що по документам так, я йому ніхто, і мені ніхто не дасть. Опять же, в ЗАГСе это сказали, что все доступы к их базам есть у ТЦК, у Алексея. Созвонили с Алексеем, он сказал, что типа он не будет в этом способствовать, потому что типа это как-то там нелегально. Если особо не есть особо большой там ступень спорідності, то я розумію, що напевно ТЦК відмовляє в отриманні цієї інформації. Якщо та особа, яка померла, довірила комусь можливість розкриття цієї інформації. Ну, родичі також, якщо вони родичі, з метою поховання особи для його ідентифікації теж можуть звертатися. Слідчі органи, ухвалу суду можна отримати. В інших випадках отримання тих персональних даних у нас обмежено. Поки ж чоловіка поховали на кладовищі поблизу Мішково-Погорілового. Рідні чекають на результати ДНК. Його біологічний батько, на жаль, не записано в свідоцтві, йому немає ніякої документації. Але ми здали, він здав ДНК, і остання воля нашого захисника, вона буде виконана, коли прийде збіг будинку. Тому що останнє слово наших захисників, наших хлопців та дівчат, які загинули, захищаючи нас з вами, це закон. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.